сильні, вмотивовані, з хорошим настроєм та готові перемагати. Близько 200 учасників з 22 роїв брали участь у патріотичній грі «Сокіл Джура». Масштабні змагання у Виноградівській територіальній громаді відбулися вже вдруге. Ця гра є важливим елементом у вихованні патріотизму наших дітей, які є нащадками славного українського козацтва. Приємним є те, що, до прикладу, у минулому році у нас у громаді також проходили змагання. Приємно, що наші діти, наші учні, наші наставники, вчителі розуміють, наскільки важливим у сьогоднішній нелегкий час є виховання наших дітей, патріотизму, фізичної підготовки, ерудованості наших дітей. І я думаю, що наступного року у нас буде вже як мінімум 30 команд представлено. Діти всі налаштовані на перемогу, діти всі налаштовані на позитив. З метою патріотичного виховання молоді – впровадження культури здорового способу життя, загартування душі та тіла. Та головне, аби продемонструвати юним хлопцям та дівчатам, як важко нашим захисникам дається перемога. Для учнів закладів освіти провели вишкіл. Дуже хочеться подякувати всім, хто був залучений до проведення, до організації нашої гри. Особливо подяку хочеться висловити штабу нашому територіальної громади, всім нашим керівникам, Віталію Володимировичу Любка, Юрію Юрійовичу Свищо, Галині Васильівні Чабрун. Це люди, з якими я проживала весь цей час підготовки, які у всіх питаннях мене підтримали та допомогли вирішити. Захід проходив на базі Буківського закладу загальної середньої освіти. Впродовж 2 тижнів вдалося підготувати майданчик, створити належні умови для проведення гри та забезпечити молодь усім необхідним для комфортного перебування. Дуже хороша локація, навколо ліс, велике поле. Є можливість розмістити всі команди. Цьогоріч у нас є участь, приймають 22 команди. Зробили приміщення, відповідно, підготували для того, щоб могли поселити учнів, тому що ми не знали, яка буде погода, якщо б був дощ, то щоб учні могли заночувати. Відповідно, маємо спортивну залу, де учні можуть в вечірній час після відбою собі ще позайматися, поспівати і так далі. Долучили всіх працівників нашого закладу, всіх повністю. Долучилися і працівники центру з обслуговування закладів, і з інших закладів. Надавали першу домедичну допомогу, долали смугу перешкод, вчилися орієнтуватися на відкритій місцевості та навіть керували дронами. Справжні юні українці демонстрували свої знання та вміння працювати в команді. Про дрони та їхню роль з учасниками гри поділився Арнольд Кондор. Він продемонстрував дітям і викладачам не лише коптери, але й інженерні розробки технічної платформи «Ідея». Були такі види змагань, як смуга перешкод, відун, це історичний квест. Сьогодні ми провели майстер-класи з розбирання-збирання автоматів, конкурс «Впорять», це маршово-строєва підготовка. Також приїжджали ДСНС, поліція з профорієнтацією. Найбільше, напевно, було зацікавленість все ж таки в смузі перешкод і сьогодні зі зброєю. Тому що в час війни будь-який військово-патріотичний вишкіл доцільний навчатися, тому що немає щось однакового. Кожен вишкіл вчить щось своє. Навіть якщо та сама мінна безпека є і тут, і на інших вишколах, вона є різна. Різна подача, різні міни і різне озброєння. До проведення гри долучилися і працівники безпекових служб, надзвичайники, поліцейські та військовослужбовці. Допомогли учасникам сповна зануритися в атмосферу військової гри. Надзвичайно потужно. Я дуже-дуже пишаюся кожним із наших учасників, тому що ми доклали максимально зусиль для того, щоб їх підготувати. З усіма керівниками працювали. 200 українців, які зарядять іще більшу кількість людей. Зараз національно-патріотичне виховання, тому що такий у нас час, і взагалі ми мусимо нести відповідальність перед тими людьми, які нас захищають, за те, кого ми виховуємо. В першу чергу вчителі, виховники і вся молодь країни.
таборування, а також відчуття відповідальності за результат команди. На додачу, ще й польові умови допомогли роям злагоджено працювати та відчути атмосферу справжніх військових змагань. Ці змагання дуже потрібні для молоді в час війни, тому що ми можемо ознайомитися, як живуть і здобувають перемогу наші воїни в цій запеклій війні. Ми маршували, ми змагалися з різними учасниками, знайшли багато нових друзів. Мене зацікавило це змагання. Я дуже багато про нього чув, що воно дуже класне і все таке. Тому я вирішив долучитися до цих змагань. Ми були переможцями минулого року, і нам дуже сподобалося і минулого року, і цього. Тут дуже дружні люди. Ну, і так, дуже атмосферно, як в лагері. Смуга перешкод у нас була, то дуже класна, інтересна. Орієнтування там, ну, треба було глядати фломастери і малювати. Дуже інтересно теж було бігати по всій школі, по всій території. Пройшли справжній вишкіл. За короткий час школярі змогли продемонструвати свої лідерські якості, виховати в собі мужність, хоробрість та загортувати тіло та душу. Тут дуже класно показати себе, тобто творчих людей. Щоб тут взагалі бути, потрібно людей з витримкою, тому що спортивні змагання, які були вчора, дали багато нагрузки, але ми витримали, ми молодці, ми багато потратили сил, але як-ніяк ми змогли. Можна просто перезарядитися тут, отримати багато адреналіну, просто великого. Долучилися і до благодійності. Під час гри тривала акція з розсорбовування шоперів, що стали патріотичним лотом. Учасники зображали свої особливі малюнки. На завершення на школярів чекав показ фільму «Під відкритим небом». Справжній атмосферний кінотеатр працівники закладу змайстрували власноруч. Для перегляду обрали стрічку «Незламні» про героїв УПА, аби вкотре продемонструвати молоді приклад незламного українського духу, стійкості переконань та невтомної боротьби українців впродовж століть. Незламні – короткометражний художній історико-документальний фільм режисера Михайла Гриділя, знятий на основі реальних подій про напад на пошту в Городку 1932 року. Стрічка розповідає про акт, здійснений членами ОУН 30 листопада 1932 року у місті Городок. Ми хотіли показати дітям щось таке патріотичне, знаєте, щоб вони зарядилися, щоб вони подивилися, взяли приклад для себе. Ну і щоб, звичайно, ми зробили для себе правильні висновки. І знову ж таки, щоб нам ніколи і ніде не було соромно перед тим, хто нас захищає, хто тримає фронт, перед тими, хто вже дивиться на нас та захищає нас зверху. Ми незламні, ми українці, саме тому такий фільм, і я надзвичайно щаслива, що в нас вийде все-таки це зробити, і думаю, що наші діти будуть пам'ятати це дуже-дуже довго. Перемогу у цьогорічній грі здобув рій «Незламні» Виноградівської гімназії. Срібло дісталося рою «Кракен» Великокопанської ЗОШ перших-третіх ступенів. А бронзу до Виноградівської ЗОШ перших-третіх ступенів повезе рій «Соколи». Серед старшої вікової категорії перше місце здобули «Хоробрі серця» Виноградівської гімназії. Друге місце – «Грешські піскурі» Олешнівської ЗОШ перших-третіх ступенів. А третє місце здобули рій «Незламні» Буківської ЗОШ перших-третіх ступенів. Хоч «Сокіл Джура» – це змагання, проте три дні у таборі загартували молодь, подарували їм незабутні емоції та теплі спогади. Вони співали пісні, готували та зуміли стати однією великою родиною. Єдність – саме те, що щодня демонструють воїни на полі бою, волонтери та звичайні українці у тилу. Жовне, що шукаєш, звідки і куди поливеш, і за чим туди шукаєш, що кропу чого ще ждеш.